Міліція розкрила наджорстоке вбивство 60-річної киянки. На тіло небіжчиці натрапили у її власній квартирі. Експерти нарахували на трупі понад два десятки ножових поранень. Аби аргументовано встановити, хто саме їх заподіяв, слідчим знадобилося два тижні. Головний підозрюваний наразі рідний син жінки, хлопцю 22 роки. Він із матір'ю не проживав, виховувався в інтернатах, бо жінка мала психічні розлади. Час від часу хлопець навідувався додому та влаштовував там сварки. Остання мала трагічний фінал. Ну, вона стояла в Павлово на учеті. Сина в 5 років, у нього сину тут 5 років було, я його ще підкармлювала. Коли було 5 років, його забрали в інтернат, що тут як Мауглі ганяв. Вот. А вона взагалі кушала, була бідна, кушала з мусорки. За два тижні киянина знайшли та доставили до районного управління. Затриманий пояснив, що скоїв злочин через гроші. Його причетність до вбивства підтверджують і зібрані речові докази.